Дуже курйозний інцидент стався у Харкові. Знаєте, що робив водій за кермом? Ніколи не вгадаєте. Голився. Керман ж автомобіля ДЕУ зупинився на світлофорі. І поки чекав на зелене світло, почав голитися. Дістав бритву, поголився і здмухав поголене у відкрите вікно автівки. Як фарбують губи, вії за кермом, ми бачили. Але як голяться – вперше. Написали на міському телеграм-каналі. Друзі, у жодному разі не відволікайтеся на дорозі. Це небезпечно і може призвести до ДТП. На Харківщині водійка на легковушці Ауді зіткнулася з вантажівкою МАН. Пригода сталася поблизу села Ясенево. Автівка розтрощена. Жінку разом з 8-річним сином доправили до лікарні. Вони травмовані. Ще один пасажир від госпіталізації відмовився. Хто винен в аварії, розбирається поліція. Трагедія у Харкові. Трамвай збив 19-річну дівчину. За даними ЗМІ, вона громадянка Індії. Йшла у навушниках і не чула сигналів. Постраждалу госпіталізували у важкому стані з черепно-мозковою травмою та переломами хребта і ребер. Врятувати дівчину не вдалося. У тому ж таки Харкові з тягача просто під час руху зірвався БТР. Кадри інциденту з'явилися в мережі. Бронетранспортер сповз з причепа на асфальт. На щастя, жодну з автівок він не зачепив. І під час інциденту ніхто не постраждав. А от одна із смуг руху була перекрита, і це спричинило затор. У Дніпрі зіткнулися аж 4 автівки. Водій на Ауді не пропустив на дорозі ДЕО. Вони зіткнулися. Внаслідок удару автомобіль Ауді відкинуло в Опель, а того в інший Опель. Автівки потрощені, а от людям пощастило. Ніхто не зазнав серйозних травм, повідомляє видання «Інформатор». Попався. У Києві водій БМВ порушив правила просто на очах у поліцейських, а коли його попросили зупинитися, почав втікати. Утім, перегони тривали недовго. За кілька кілометрів втікач таки зупинився на парковці. Водій та його пасажир вийшли з автівки. Вони були дуже п'яні. Водій переконував правоохоронців, що він не був за кермом. Утім, коли почув, що навколо багато камер спостереження, таки визнав свою провину. Але проходити тест на алкоголь відмовився, інформує портал ДТП Київ.UA. На трасі Київ-Одеса водій вантажівки МАН розвертався, і в цей момент під неї влетів Мерседес. В результаті зіткнення керманич легковушки зазнав численних травм. Його доправили до лікарні, повідомляє портал ДТП Київ.UA.